Його підіймають. Його забрати треба. І треба було забрати вже давно. Горезвісний танкер «Делфі», що 8 місяців отруює нафтою Чорноморське узбережжя на Одещині, намагаються прибрати. Просто тепер. Понад рік без зарплати ті, хто озброює українське військо. Єдине підприємство на Україні, яке має ліцензію і знає, як це робити артилерією. Одвічаю працівники КБ «Артилерійське озброєння» прийшли на Банкову. Чи матимуть українські захисники чим захищати батьківщину? Сучасний стандарт відточування майстерності силовиків. Львівських поліцейських за помилки у практичних навчаннях карають електричним струмом. П'ятниця, 24 липня, 18:15. Саме тепер в українській столиці з автоматів у притул на Київщині у власному авто невідомі розстріляли 44-річного чоловіка. Слід, що охолов геть на Полтавщині, другу добу поспіль шукають викрадача поліцейських та атака слизьких створінь. У прісноводному Дніпрі оселилися морські мешканці. Добрий вечір, це спецкор на 2+2 з повідомленнями, що незаперечно варті вашої уваги. Розстріляли на очах у малолітньої дитини. На Київщині в Бориспільському районі двоє невідомих у масках убили 44-річного жителя столиці. Ім'я загиблого – Ігор Плекан. Чоловік був у власному авто разом з 7-річним сином, коли в нього поцілили 9 разів. Кілери, переконавшись у смерті батька, наказали дитині, яка дивом не постраждала, відчинити вікно, вилазити з машини та тікати. Хлопчику довелося бігти додому понад 2 кілометри. Дружина загиблого розповідає, що через бізнес її чоловіку неодноразово погрожували. Неоднократно і квартиру нам приносили цвіти, поминальні ленточки, такої записки підсовували. Але він мені говорив, що я не звертала на це на все увагу. Тут факт, що от як би двоє діток залишилось, тут факт, що 7-річний дитина в машині бачив, як його батько умирав, це просто жорстоко. Апеляція в справі Віталія Марківа. 29 вересня в Італії розпочнеться апеляційний процес у справі українського нацгвардійця. Італійський суд, проігнорувавши геть усі надані докази непричетності, таки засудив українця до 24 років в'язниці, звинувативши у навмисному вбивстві італійського фотокореспондента Андреа Рокеллі. Журналіст працював із боку окупантів на Донбасі влітку 2014 року і загинув неподалік Слов'янська. Сторона захисту вирок Марківа оскаржила і вимагає повного виправдання, адже жодного доказу вини нацгвардійця просто не існує. Через пандемію коронавірусу ще навесні початок апеляційного розгляду відклали на невизначений термін. І от сьогодні нарешті призначили дату початку процесу. Есть видеозапись, которая была снята за несколько минут до минометного обстрела, который привел к гибели Ракели. И по этой записи мы сделали экспертизу, что стрельба из автоматов, которая там раздается, была на расстоянии в несколько сотен метров. И это совсем не могла быть стрельба с горы Карачу. То есть стрелять могли только пророссийские сепаратисты. И это экспертизы, которые были сделаны в рамках уголовного дела, которое ведется в полиции по поиску реальных убийц італійського ожидання Ракелі. Вони переведені на італійський язик і відправлені в Італію адвокатом. Три доби до миті, коли фронт повинен завмерти. О першій секунді, 27 липня, у понеділок, відповідно до останніх домовленостей у Мінську, на передовій має замовчати зброя і запанувати перемир'я. Як напередодні промовив Зеленський, усе осяжне і безтермінове. Категорично заборонено буде стріляти, розбудовувати укриття, проводити розвідку, зокрема і повітряно, та знешкоджувати окупантів снайперським вогнем. Утім, нині ворожі обстріли на передовій тривають. Атаки російських загарбників наші хлопці придушують вогнем у відповідь. Найгарячіше, твердить Наталя Нагорна, нині на Луганщині. Там, по позиціях українських воїнів, кремлівці гатили з давно заборонених важких мінометів. Обично в такий час вже хлібне перемир'я, коли жнива. За понад 6 років війни боєць «Радіус» чув про перемир'я так багато. Вони практично всі мали би спрацьовувати, але недовго. Ну, може, тиждень було максимум два, що практично тишина. Але жодного разу так і не бачив. Каже, саме цей час найкращий для російських провокацій. Щось випустять по нас, чекають відповідку, а потім ай-яй-яй.
укропи порушують перемир'я. Радіус пояснює, коли війна, то дуже чітко розуміє, де ворог і чим зайнятий. Якщо тиша, то не розслабишся. Під час перемир'я більше насторожуєшся. Костянтин теж воює з 2014-го. Зараз він у Новолуганському. Вночі, каже, довелося знову брати в руки автомат і гасити вогонь противника. Як же не стріляти, коли цілять по тобі? Ти в перемир'я віриш чи не віриш? Віриться тяжко. Особливо після тих років, які пройшли. Серед свіжих колод та досок хвалиться боєць Сашко. Як 5 зірок готель. Їхні укріплення геть свіжі, встигли зробити і швидко, і надійно. Ремонт робився бистренько, місяця півтора. Зак викопалась малесенька ямка, привезли матеріал, все було швидко, бистро. І ми живемо в новобудові. Нові умови Мінська мали б заборонити і ось таке будівництво. Але Сашко ж знає, ця домівка не просто дах над головою. Це єдиний порятунок від мін та снарядів. Безпека військовослужбовця має бути вище мінських домовленостей. Незважаючи на те, що в цих окопах наказано готуватися до перемир'я, написи тут нагадують, те, що противника немає, думка хибна. Ти під постійним спостереженням ворога. З Донеччини Наталя Нагорна, Ігор Сірий та Микола Головко. Спецкор 2+2. На Полтавщині другу добу шукають і не можуть знайти чоловіка, який напередодні, погрожуючи гранатою, захопив у полон поліцейську. Згодом обміняв його на іншого копа, заступника керівника карного розшуку, і уже з полковником Шияном чкурнув між міськими стежками на автівці у напрямку столиці. Чи є надія, що силовикам найближчим часом принаймні вдасться вийти на слід Романа Скрипника, так звати викрадача поліцейських? Запитання до Інни Власової, вона напрямому зв'язку зі студією спецкору з Полтавщини. Інно, вітаю вас. Скажіть, чи є от зараз підстави говорити, що Скрипник полишив межі Полтавської області? Чи збираються силовики розширювати зону пошуків? Олександре, ну територію пошуків уже розширила, а от надія на те, що Романа Скрипника знайдуть найближчим часом, вона тане з кожною хвилиною. Це попри те, що правоохоронці пошуків не припиняли ні на мить. Ми бачили, як вони працювали і вночі. Власне, нас як журналістів на місце проведення спецоперації не пускають, аби ми не виказали точне місце знаходження правоохоронців і таким чином не допомогли злочинцеві. Однак ми бачили, як вночі тут літали гвинтокрили, працювали кінологи з собаками, правоохоронці ходили із тепловізорами, вони прочісували доволі таки велику територію, дивилися не лише територію, а й закинуті будинки. А вранці відбулася нарада серед керівництва поліції, СБУ, Нацгвардії, вибухотехнічної служби, оскільки все ж таки схоже на те, що у злочинця поки що є граната. Ну і до пошуків приступили із новими силами. Спершу обстежили територію за допомогою квадрокоптерів, ну і потім знову приступили до її обстеження. Перекритий периметр від того місця, де він покинув автомобіль, 10 на 10 кілометрів. Задіяно близько 300 співробітників поліції, Нацгвардія, кінологи, вибухотехніки. Чи зміг Роман Скрипін виїхати за межі Полтавської області? Сподіваюся, що ні. Принаймні, правоохоронці шукають його поки що на Полтавщині. Точне місце знаходження говорити не буду. Тож будемо сподіватися, що все ж таки найближчим часом його знайдуть. Олександре. Інно, дуже дякую вам. Другу добу поспіль на Полтавщині винятково поки що принаймні правоохоронці шукають Романа Скрипника. Це той самий злочинець, що напередодні викрав поліцейського, погрожуючи гранатою, потім обміняв його ще й на полковника карного розшуку. Другу добу поспіль його шукають правоохоронці, але знайти дотепер так і не можуть. 12 потерпілих залишається у лікарні після дорожньої троші в Кам'янському на Дніпропетровщині. Там на міжміській трасі вилетів у кювет і перекинувся рейсовий автобус. Загалом до медзакладу шпиталізували 150 людей. Одна з пасажирок у дуже тяжкому стані. Кермувальник буса, каже Антон Мачула, з місця аварії втік. Переїжджали на великий місток через канал зрошування, коли почула, як лопнула шина, розповідає Любов Григорівна, що поверталася цим автобусом з дачі додому. Тепер вона на лікарняному ліжку з підозрою на струс мозку та забоями. Іменно на цьому мостику, що це там зробили, случився якийсь хлопок. Я слышала лично тільки хлопок.
А потом в автобус начал крениться, это, с той стороны падать на сторону, где водитель. Мы сверху падали, и кто стоял, и кто сидел дальше, мы падали все на них. Автобус впав просто у канал. Одразу ж до салону пішла вода. Грязная вода. Когда уже люди поняли, началась паника. Люди, допомагаючи один одному, почали вибиратися з салону. Надія Васильівна побачила, як водій біжить від автобусу. Коли я викарабкалася, я увидела, как бежит наш водитель. Я за ним. И кричу ему: «Помогите мне!» А он выскочил и убежал. Тож саме пані Надії з переламаною ключицею довелося допомагати людям вилізти. Я вытащила ребенка и женщину, а потом только поняла, что у меня рука не действует. Мені дуже больно було. До лікарні привезли 15 пасажирів автобуса. Більшість постраждалих – люди похилого віку, які саме поверталися з дачного кооперативу до міста. Трьох пацієнтів вже відпустили додому, 9 у стабільному стані. 3 залишаються в реанімації. Зокрема, жінка за 70, що мало не втонула в каналі. У одної хворої істинне утоплення, тобто так як маршрутка була там невеличка водойма, маршрутка була впала в цю водойму. Намагаємося розшукати автотранспортне підприємство, що відповідає за цей маршрут. За адресою в інтернеті це промзона. На території стоять мікроавтобуси, а от офіс зачинений. Вказаний номер телефону АТП взагалі не обслуговується. Працівники сусіднього СТО говорити не хочуть. А це ваш маршрут? Не треба мені снімати, не маю. За кермом був 45-річний водій з великим досвідом. Нарікань на його роботу до цього не було, передає слова директора автопідприємства його колега. Ми не знаємо місце, де перебуває водій. Єдине, що можливо сказати, що попередньо дорожньо-транспортна пригода, в якій постраждали люди, сталася не з вини водія. Тому що на цьому напрямку вкрай низька якість дорожнього покриття. Наразі поліція розшукує водія-утікача. За даними наших джерел, поки відшукати чоловіка не вдалося ані за місцем прописки, ані у родичів. Поліція встановила особу водія, однак на даний час цю інформацію ми не розголошуємо. Зараз головне для поліції встановити його місце знаходження. Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження. Водієві маршрутки, коли його знайдуть, загрожує до 8 років за ґратами. Антон Мачула, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, Спецкор 2+2. Повідомив про замінування, бо образився на копа, з яким конфліктував у Сарнах на Рівненщині, затримали псевдомінера, який переполохав напередодні все місто. Чоловік був дуже переконливим, твердять силовики, коли зателефонував і промовив, що рівно о півдні пролунають вибухи. Одночасно у лікарні, пожежній частині та одній з місцевих багатоповерхівок рятувальники, вибухотехніки, поліція та нацгвардійці почали термінову евакуацію людей. Далі все ретельно обстежили і вибухівки не знайшли. І вже темною порою встановили особу псевдомінера. Він місцевий, йому 22 роки, і це його не перший брехливий виклик спецслужб. Його вже карали грішми. Він платив тоді штраф 51 гривню. Тепер може сісти за грати років на 6. Спецоперація з підіймання напівзатонулого танкера «Делфі». Планували, що вона розпочнеться нині о 15-й. Підготовчі роботи тривали від самого ранку. До судна підігнали буксири, які мають підняти танкер із мілини. Для судновласника сьогоднішня спроба – остання провести операцію самотужки. За тим, що відбувається з «Делфі», стежить наша Олена Черняєва. Вона зараз на прямому зв'язку. Олено, вітаю вас. Я так розумію, що графік робіт вже довелося коригувати, оскільки було повідомлення, що нафта знову почала витікати. Як от це все впливає на графік підйому судна? Вітаю, Олександре. Дійсно, стався виток нафтопродуктів сьогодні зранку, але жодним чином на роботи він не вплинув, їх не відкладали, адже це чергове забруднення лише додало розуміння, що прибрати танкер треба якнайшвидше. І найбільша площа за весь цей час забруднена. Площа плями сягнула понад 7 тисяч квадратних метрів. Бонові загородження не змогли запобігти розливу. Раніше казали про те, що вони не пристосовані до моря, а їх встановлюють в річках. І зараз пляма пішла в бік берега на піщаний пляж. Забруднення морської акваторії 7500 метрів квадратних. Ми сьогодні знову ж таки спостерігали підтоплені бони. Мабуть, це стало причиною. Будемо сподіватися, що ці бони будуть стримувати забруднення та не випускати у акваторію.
Біля танкера працюють два буксири, які тросами намагаються його розхитати і зіштовхнути з мілини. І я також нагадаю, що сьогоднішня спроба для судновласника – це друга і остання спроба упоратися власними силами. Бо час, виділений йому капітанією, сплив вже два дні тому. Одеська державна обласна адміністрація вже двічі просила судновласника передати їм право на виконання робіт, але власник, користуючись своїм правом, категорично відмовляється. Якщо сьогоднішня спроба буде невдалою, то, в принципі, АМПУ матиме можливість виконати ці роботи за власний кошт. В адміністрації морських портів України вже розробляють власний план і навіть оголосили тендер на підйом «Дельфі». Вартість робіт оцінили у 25 мільйонів гривень, тоді як нинішній підрядник обіцяв укластися щонайбільше в 1 мільйон. Тендерна процедура триватиме 80 днів. Це занадто довго, тому саме цим листом і нашою комісією з ТЕП ТНС ми визнаємо цю ситуацію техногенної катастрофи місцевого рівня. Витрати на операцію і компенсація за шкоду, завдану природі, все це буде стягнуто з судновласника після закінчення робіт. Студія. Олено, дуже вам дякую. В Одесі намагаються підійняти з мілини танкер «Дельфі». Нині сталося ще одне забруднення. Зараз нафта розлилася вже на площі 7,5 тисяч квадратних метрів. І нині це, я нагадаю, остання спроба судновласника самотужки підняти судно із мілини. Захмарна жорстокість силовиків. В американському Портленді не вщухають масові протести. Цієї ночі федеральні війська намагалися відтіснити мітингувальників від будівлі суду в самому середмісті і застосували при цьому сльозогінний газ. Від отаки газу, а ще від гумових куль постраждали і кілька журналістів, попри те, що напередодні окружний суд спеціальним розпорядженням заборонив федералам застосовувати силу проти працівників ЗМІ та спостерігачів. Жорстокість військових, надісланих Трампом для розгону протестів на підтримку темношкірих, стала причиною судового позову і від правозахисників та медиків. Камера зафіксувала напад на волонтерів, які надавали допомогу мітингувальнику. Офіцери тоді попросили медиків піти, ті послухалися, але один із силовиків штовхнув медпрацівницю на землю, почав бити кийком по асфальту, а згодом вдарив і її. Президент Трамп ігнорує вимоги влади штату вивести федеральні війська. Мало того, вирішив спрямувати військових ще й до розташованого неподалік Сіетла. На Банкову одвіччю. Вони – фахові інженери і технічні працівники київського заводу КБ «Артилерійське озброєння» понад рік не отримують заробітну плату. Саме тому й вирішили, що треба йти до Офісу президента. Загальний борг підприємства перед робітниками вже перетнув межу у 20 мільйонів гривень. Водночас це єдиний в Україні завод, який виробляє стволи для бронемашин, піхоти, міномети 82-го калібру, стволи для зенітних установок і багато іншого озброєння, такого необхідного нині на передовій. Чому і хто робить так, щоб українське військо залишилося без зброї, з'ясовував Дмитро Мороз. Вони робили армію сильнішою, а тепер мусять вибивати свою зарплату на мітингах. Доведені до відчаю інженери, технологи, верстатники унікального підприємства КБ «Артилерійське озброєння» вийшли під стіну Офісу президента. Єдине підприємство на Україні, яке має ліцензію і знає, як це робити артилерією. Все більше, крім нас, цього ніхто не робить. Ну, якщо вони зараз знищать, взагалі не ясно, з якою ціллю це робиться. Може, це диверсія? Столичне КБ, де працюють всі ці люди, виготовляє міномети, стволи до БТР, БМП та зеніток. Але вже рік колектив сидить без зарплати. Борги зі свого ж підприємства не можуть вибити навіть через суд. Вчора вперше наважилися на протест під стінами заводу. Почалася війна, і ми всі працювали навіть по 12 годин. А зараз така ситуація, що немає, хто не на пенсії, немає за що хліба купити. На сьогоднішній день в мене заборгованість 97 тисяч гривень. Я подав вже другий раз до суду, але це все знову тягнеться. Підприємство нам прямим текстом
керівництво підприємства сказало, що вони знайшли шляхи, як не платити по судовим рішенням. Вчора до колективу так ніхто й не вийшов. Сьогодні, коли протест перемістився до стін президента, тут з'явився директор КБ. Він обіцяє до 10 серпня сплатити заборгованість. Щоправда, частково. Заборгованість по заробітній платі 100% робочому персоналу, 50% допоміжному персоналу та адміністрації. І остаточна заборгованість буде погашена до кінця цього року. Але така схема погашення зарплатних боргів мітингувальникам не подобається. Та й обіцянкам керівництва вони вже не вірять. Станочники 100% оплата, може бути, а всі вспомагательні. Крановщиця, ви вспомагательна по штатному розписанню, ви це в курсі? Ви вспомагательна. ІТРовський состав, он мастера стоять, теж вспомагательні. Ви хочете отримати 50% заборгованості? Ви теж вспомагательні. Як це так? Потрібно погасити усю заборгованість по підприємству. Усю. Ніяких 50%, тому що ти за дележка. Це вже 2 вересень наступає, ми тільки ходимо, обіцянки слухаємо. В «Укроборонпромі» кажуть, завод вліз в боргову яму через відсутність замовлень від Міністерства оборони. Міжнародні контракти зупинила світова пандемія. Щоправда, в концерні запевняють, закордонні замовлення незабаром з'являться. Ми рассчитывали, що в першому кварталі будуть підписані ці контракти, але, к сожалению, тільки зараз починається определенная активність в цьому направлении. Під чергові обіцянки виплатити зароблене працівники погодилися повернутися в цехи. Щоправда, 20-мільйонний борг із зарплати людям остаточно обіцяють виплатити лише до кінця року, коли завод зможе реалізувати бодай частину своєї продукції. Дмитро Мороз, Валерій Сетюк, Олексій Осавчук, Спецкор 2+2. 2 місяці за ґратами або заставу 175 тисяч гривень. Такий запобіжний захід Харківський суд обрав 43-річному Дмитру Михайленку. Поліція уперто називає його ймовірним спільником луцького терориста, хоча закидають харків'янину лише незаконне поводження зі зброєю. Удома в нього знайшли, кажуть, гранати, пістолети, патрони та гвинтівку. Тривалий час підозрюваний, твердять правоохоронці, надсилав посилки до багатьох українських міст, зокрема, кажуть, слідчі до Луцька. Твердять, що адресатом був і чоловік, що на початку тижня захопив автобус на Волині. Натомість сам харків'янин переконує, що до Луцька слав лише старовинні манети. Михайленко каже, луцького терориста не знав, до теракту не причетний і зброю, а надто поштою, нікому не відсилав. По моєму дію, моя вина состоїть в тому, що я не здав або не зареєстрував вовремя добровольно видане оружие. Ніколи не був терористом і не торгував оружием. Ми вивчили його контакти, ми вивчили його поштові відправлення. Наразі встановлюється, що він пересилав, коли він пересилав. Він воював у легендарному зведеному загоні повітряних сил «Дика качка». Не зрадив української присяги під час російської окупації Криму, отримав нагороди за мужність. Натомість зараз у мирному житті мужній полковник військово-повітряних сил Віктор Царьов у розпачі. У його дружини виявили рідкісну для українців хворобу – альвеококос. Це такий паразит, який уражає внутрішні органи і є небезпечним для життя. Хвороба у дружини військового розвинулася після народження такої довгоочікуваної донечки. І нині родині Віктора дуже потрібна допомога небайдужих українців. З усмішкою на поки що єдині 2 зуби 7-місячна Владислава зустрічає перехожих, визираючи із коляски. Донька полюбляє гуляти із татом і ні на мить не дає йому засумувати. Ви питали про характер? 43-річний Віктор для доньки зараз і за тата, і за маму. У дружини місяць тому лікарі діагностували множинні пухлини печінки і заочеревиного простору. Українські лікарі взялися видалити пухлину. Операція пройшла кілька днів тому. Наразі Оксана оговтується та вчиться жити без третини печінки і жовчного. І мріє якнайшвидше взяти малечу на руки. Дружина час від часу на руки точно брати не може, бо вона ходить в бандажі і буде ходити ще 3 місяці в бандажі. Поки родина військового, який не зрадив української присяги під час захоплення Криму, збирала кошти, аби розрахуватися за попередню операцію, лікарі ошелешили. Численні пухлини вразили і шлунок. Під час діагностики прямої кишки і шлунку виявили межині утворення, теж поліпи,
розміром від сантиметра до 0,7 міліметрів, порядка 15 великих таких утворень. Аналіз показав, що ті поліпи теж треба видаляти. Ми вже знаємо зараз, що буде тривале, довге, дороговартісне лікування. Чим швидше вона його почне, тим більше шансів на одужання. Загалом лікування та подальші операції коштуватимуть 1 мільйон гривень. Родина військовослужбовця, які після окупації Криму переїхала до Львова, таких коштів немає. Допомогти намагаються волонтери. Це сім'я. Сім'ю ми не кидаємо. За тиждень є зібрано 306 тисяч гривень. Загалом, по нашим розрахункам, попередньо треба буде не менше 1 мільйона гривень. Віктор не раз доводив свою відданість Україні на фронті. 2014-го він виконував бойові завдання в районі Донецького аеропорту. Згодом готував 3 ротації бійців, яких через незламність назвали кіборгами. Отримавши декілька нагород та відзнак за мужність, там, на війні, на мирній території, боєць у розпачі. До тяжких хвороб, я переконаний, ніхто не готовий. Я буквально в червні місяці в кінці звільнився з військової служби, прослуживши 26 років в Збройних силах. Перейшовши, як то кажуть, Крим, Рим і мідні труби. Тому таких грошей у нас фізично нема. Родина ветерана просить допомоги у небайдужих, аби спільно здолати хворобу дружини, щоб вона якнайшвидше змогла взяти синьоку донечку на руки. Маргарита Потапова, Вадим Литвин, спецкор 2+2. Як ви бачите, Віктор, саме із тих справжніх українських офіцерів, які не зрадили присязі в Севастополі, виходили з Криму під українськими прапорами. А зараз справа честі і нами з вами допомогти родині воїна. Усю необхідну інформацію, фінансові реквізити можете зараз бачити на стіні, і їх легко можна розшукати разом із сюжетом у мережі на сторінках проекту «Спецкор», зокрема в YouTube і на Фейсбуці. Розплата за помилку. Від швидкості їхньої реакції та правильності дій залежить життя. Поліцейські на Львівщині у спеціальному мультимедійному залі відточують нині професійні навички. Увесь комплекс надало американське посольство. Тренажер імітує реальну загрозу, а от за помилки під час проходження управ копи отримують, ви не повірите, удар струмом. Чи хороший з електрошокера викладач, Наталка Волосацька має відповідь. За сценарієм, коп, який патрулює дороги державного значення, не виходить на зв'язок. На підмогу їде його колега. Бачить спочатку 2 авто, а потім і озброєного злочинця, який взяв поліцейського у заручники. Часу на роздуми немає. Поліція, кінь зброю! Збройки! Роман Гаврак рятує життя уявному напарникові і сам залишається неушкодженим. А от Наталя Вишивана через секундну затримку в своїх діях не встигає врятувати напарника і гине сама. Кінь зброю, негайно! Зойк патрульної від легкого удару струмом карає копа за помилку електрошокер, причеплений на поясі. Що більше помилок при виконанні завдання, то сильніший розряд. Ну, такий легенький ток по поверхні шкіри пройшов. Перша пуля пролетіла мимо голови злочинця, і другий раз, коли я вистрілила, було трошки запізно. Треба було швидше зреагувати. Новий сценарій – сімейний конфлікт, бійка 2 братів. Під час сутички один з них біжить у хату, хапає ножа. Доля секунди зволікання, і напарник копа отримує удар у серце. Ти бачиш, що в нього був в руках ніж, треба було зразу дістати зброю. Ти бачиш, як він виривається, і постріл пішов пізніше. Чуть-чуть швидше треба було реагувати. Таких сценаріїв більше сотні, і патрульні повинні діяти відповідно. Якщо нападник без зброї, вести переговори та мирно залагодити конфлікт. Якщо злочинець озброєний, попередити і стріляти, не зволікаючи. Цей комплекс дозволяє поліцейським швидше напрацьовувати навички, реагувати на ті чи інші загрози. Відпрацювавши усі сценарії, коп правильно і швидко діятиме у реальному житті, бо щодня поліцейські стикаються із подібними ситуаціями. Це моя законна вимога. Відійшли від нього. Ви прийшли. Від нього відійшли, я сказав. Відійшли. Ви його переховуєте. Кожен патрульний хоча б раз у місяць має проходити по 2-3 таких сценарії, аби потім на службі діяти швидко, правильно, без шкоди для себе, напарника і оточуючих. Наталка Волосацька, Орест Малько, Львів, спецкор 2+2. Медузи атакують. Тепер вони мешкають не лише у морях, а й у річці Дніпро. Таке стверджують затяті рибалки. Твердять, що традиційно морських створінь вже бачили біля Запоріжжя, міста Дніпра та навіть значно вище за течією.
аж у районі Києва. Щоб відповісти на запитання, чому раптом медузи оселились у прісноводному Дніпрі, наш Рамілій Нікеєв вирушив в експедиційне дослідження. Хто знає, хто це такий? Реальна медуза. Ці кадри зняті не на Азовському чи Чорному морі, а за сотню кілометрів у водах найбільшої річки України. Медуз у Дніпрі фіксують на відео і викладають у соцмережі самовидці від Запоріжжя і аж до Києва. А от, ребята, та сама прісноводна медуза. Вона розміром приблизно як 5 копійок. Медуз у Дніпрі бачив житель Вишгорода Юрій Вознюк. Говорить, розповідав друзям. Ті не повірили, довелося ловити в банку. Витягнув тільки для того, щоб подивитися, щоб людям показати, що таке у нас є. Тому що не всі бачили і, до речі, не всі після цього ще й повірили, що таке можливо. Те, що медузи, які переважно живуть у солоній воді, поселились у Дніпрі – ознака катастрофічного забруднення річки. У цьому переконує голова Асоціації риболовів України Олександр Чистяков. Стверджує, разом із медузами головну річку країни заселяє і морська риба – голка. Не тільки медузи. К нам прийшли морські обитателі, тому що у нас повищена солоність. Уже солоність води. Розшукати медуз поблизу Києва і розпитати, чи справді їхня поява означає екологічні зміни в Дніпрі, ми рушаємо з гідробіологом Юрієм Плігіним. Науковець радить шукати в затоках, де немає течії, і вода більш тепла. Заходимо туди і глушимо мотор. Кого-то на медуз починає. Що в нас там є? Власник човна розповідає, медуз бачив і не раз. Каже, шукати їх у Дніпрі найлегше в серпні. Береш, їх видно було, так баночку зачерпав, 3-4 штуки медузи. Доволі легко на медузу натрапляємо і ми. Он медуза. Он є. Щоправда, зловити її не вдалося. Особисто я медузу побачив у Дніпрі на власні очі. Але ми її зафільмувати не змогли. Гідробіолог Юрій Плігін розповідає, медузи в Дніпрі не сенсація, адже сам учений ловив їх у річці з дитинства. Вперше у Каховському водосховищі ця медуза була знайдена у 1955 році. Потім її періодично знаходили також у Каховському водосховищі. Науковець каже, у дельті Дніпра мешкає медуза прісноводна, азійська. Вона тропічна, не жалить і не буває великого розміру, а занесена в Україну найпевніше перелітними птахами. Скоріш за все, це явище так званої орнітохорії. Тобто перенос організмів чи якісь стадії, які у стані спокою, з птахами. Таке поширення медуз у Дніпрі Юрій пояснює зміною клімату та збільшенням температур. Що спекотнішим буде літо, то більше цих створінь буде в річках. Раміль Єнікеєв, Максим Шинкаренко, Спецкор 2+2.